Я приїхала до Хмельницька, наверное, 5 березня. Вот мы выехали с семьей 24 лютого утром с первыми взрывами, потому что мы проснулись зранку, десь в 4:20, когда просто у нас тряслись стекла, и я вынуждена была уехать. Вот в 6 утра я уже сидела с детьми в машине, и мы выехали на Запорожье. Так згадує про перший день повномасштабного вторгнення жителька Харкова Ангеліна Красносельська. У Запоріжжі, продовжує Ангеліна, зупинилася у друзів на тиждень. Потім, коли вже Енергодар був окупований, ми виїхали в нікуди. І Хмельницьк – це, мабуть, такий подарунок долі, це було просто випадково. Мені позвонили друзі і сказали, що є в городку жінка, яка нас може прийняти. От, у мене зараз діти вже називають бабуся. Це такий наш був щасливий білет. До обласного центру родина Ангеліни переїхала 16 березня. Говорить, тиждень шукали житло, аби винаймати. До вторгнення російських військ на територію України жінка працювала лікаркою-ортодонтом та мала власну стоматологічну клініку. Наразі, говорить жінка, у харківській клініці залишився працювати один лікар, решту роз'їхалися. У Хмельницькому влаштувалася працювати у дитячу міську поліклініку, де продовжує свою діяльність. Тут дуже класний колектив, тому я не можу сказати, що була якась адаптація. Все було прекрасно. Окрім професії стоматолога, Ангеліна Красносельська очолює благодійний фонд «Вечір надії». Помощь дітям з сахарним діабетом першого типу. Наша клініка Master Dental Clinic обслуживає дітей з діабетом безплатно, і вони мають 50% скидки на ортодонтичне лічення. Цей фонд вже працює 6 років. Кожен год ми проводили концерти, де збирались благодійники. Ми збирали кошти. За її словами, проживши у Хмельницькому півроку, це місто припало їй до душі та ділиться і своїми майбутніми планами. На сьогоднішній день я збираюся жити на 2 місяці, бо діти тут йдуть в школу, тут дуже класно, ми знайшли школу, і я думаю, що якщо їм тут сподобається, то ми поки будемо тут однозначно. Ангеліна не знає, що наразі із її будинком та в якому він стані. Знає точно, що жили окупанти. Та сподівається, що стіни залишились на місці, бо після перемоги обов'язково хоче відвідати рідну домівку. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.